Преображення Господнє – одне із 12 головних християнських свят. За Євангелієм, Ісус Христос разом із своїми учнями Петром, Яковом та братом його Іоанном піднявся на вершину гори Афон і почав молитися. Лице Христа засяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. Він здійнявся на небеса, і почули його учні голос Всевишнього, який сповістив, що Ісус є намісником Бога на землі. Саме це і переконало учнів у надприродній місії Христа. Звідси й назва – Преображення Господнє, яке церква також називає другим богоявленням. В той час якраз преобразився Ісус Христос. Велике свято. Чому? Бо Він показав тим апостолам своїм і людям, що Він є Бог, що Він із того світу. І показав свою тільки маленький, так відкрив заслонку своєї слави. Він преобразився. Розумієте, і показав учням, що буде чекати тих праведників, які будуть праведники, підуть разом з нього до неба. Ось таке свято. У народі це свято називається другим або яблучним спасом, бо саме цього дня у церкві освячують яблука. Звичайно, приносять і інші плоди – виноград, груші, сливи та різні трави, що символізує плодючість і розквіт усього створеного на землі. Дехто кладе до кошика і більш екзотичні фрукти – персики, банани, апельсини. У нас у кошику грушка, персик, яблуко, виноград і сливка. На Спаса селяни намагались зібрати зернові, а знахарки востаннє заготовляли цілющі зілля. Також цього дня поминають родичів, моляться за загиблих воїнів, дякують за цьогорічний урожай, городини та садовини. Прийшла помолитися, по-друге, посвятити овочі, щоб Бог дав нам на другий рік дочекати, і щоб уродив Бог, і щоб були люди здорові, і щоб був мир на землі. Івано-франківці, з якими ми поспілкувались, сьогодні просили у Бога одного. Люди кажуть, головне, аби в Україні був мир і не гинули люди. За здоров'я, за мир в Україні, за всіх, хто там на сході. Я молюся за те, щоб мир був в Україні, за те, щоб мої діти, внуки, правнуки були здорові. Кожен кошик разом із фруктами та зіллям освятили священики. Люди отримали благословення, прямували додому, аби скуштувати свяченого. Дуже добра вода, така приємна, гарна. Будемо, дай Бог, здорові. Дай Бог всім здоров'я і миру на світі. Оце нам основне. Вода не холодна. Для мене свячена вода ніколи не холодна. За народ український, би була свобода, би Росія відступила від нас. І за здоров'я тих солдатів, що там гинуть наші діти. Свято Преображення Господнього – це поєднання християнських та язичницьких традицій. З приводу погоди у цей день говорили – прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Втім, цьогорічний Спас потішив сонечком та хорошою погодою. Для мене свято Преображення Господнього – це завжди запах Васильку. Це запах дитинства. На Спаса у Івано-Франківців був піднесений та урочистий настрій. Тисячі людей просили у Бога миру та кращої долі для України. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини телеканал «Раї».